20 років тому наріжний камінь студентського містечка, тоді ще малознаного в Україні університету, освятив папа Іван Павло II, нині вже визнаний святий католицької церкви. Від того часу тут постало 6 будинків. Останній з новобудов – другий колегіум ОКУ. А тим часом я хочу представити усіх благодійників нового колегіуму. І я вам розкажу такий секрет, що і у нас так справи йдуть, і у Томаша, і, певно, у інших колег, які стоять так збоку. Той, хто вкладає в Український католицький університет, тому потім більше дається. Освячення колегіуму відбулося влітку, а вже восени в нього вселилися 260 студентів бакалаврських та магістерських програм. Дуже велике приміщення в нас, гарні ванни, чисте все нове. Я просто в захваті. Я просто в неймовірному захваті від того всього. Ура! Формаційний простір для студентів проєктований за моделлю «Спільнота, що живе і навчається разом». Перебуваєш з людьми не лише в навчальному середовищі, а ще й у побутовому, і це ще більше зближує, ще більше робить вас сім'єю справді. Популярність університету зростає по цілій Україні. Цього року на одне місце претендує більше ніж 6 осіб. Зростає також середній конкурсний бал. Більше ніж половина першокурсників походять із 5% кращих випускників шкіл. 29% першокурсників приїхали до Львова з-поза Галичини. До нас поступають дуже талановиті студенти. Ми потребуємо, і вони потребують гарних викладачів, мудрих викладачів, але теж і побожних викладачів, тобто тих, які мають бути носіями цінностей університету. Ми провели цього року 2 богословські школи в Уневі монастирі, і вони були дуже корисними для наших викладачів. Ми відновили своє розуміння, свою глибину як християни. Ми по-новому відчули себе народом Божим в університеті. І я думаю, щось таке сталося, що можна описати нашою вчорашньою екскурсією у майстерню монаха брата Йова. З маленьких шматочків смальти, з маленьких сколків слюди складається ікона, складається образ Божий. І так як кожна людина є цим образом Божим, ми можемо відчувати себе теж пікселями в Божому задумі. УКУ став першим університетом в Україні, який увійшов до світової спільноти Service Learning. Стратегія розвитку університету 2025 впроваджує цей формат у життя під назвою «Суспільно орієнтоване навчання». Ціль курсу загалом – створити нові соціальні ініціативи. В першу чергу ми вчимося дбати про себе, а згодом, навчившись дбати про себе, ми краще розуміємо, як працює світ і конкретна цільова група. В межах програми «Будуймо Україну разом» студенти утеплюють будинок престарілих у Новому Яричеві. Проект Open Book – це проект, створений студентами 1-го та 2-го курсів Українського католицького університету, який має на меті розвивати читацький інтерес у дітей, молоді та дорослих. Студенти організовують мистецькі зустрічі в оновлених бібліотеках Львова. Показ якихось важливих знакових фільмів, обговорення важливих знакових текстів, які потребують певної підготовки. Так і наші студенти можуть цю підготовку надати. Студенти спілкуються із працівниками геріатричного пансіонату на предмет професійного вигорання.
готують прем'єру вистави за участю друзів зі спільноти Емаус. Перші 3 зустрічі то було дуже важко, бо ми їх ледь розуміли. Але з часом ми вже звикли до того, як вони розмовляють, як вони себе поводяться. Ми почали зближуватися. Мотивують бабусь в'язати різні вироби на продаж. Вони в'яжуть вже вироби різні, там шапки, шалики і так далі, які в подальшому ми будемо продавати. І таким чином ці гроші будуть далі повертатись до бабусь. Вони дійсно відчувають свою приналежність до чогось більшого. Викладачі та студенти факультету прикладних наук розробили мобільну аплікацію «Джура» для військовослужбовців строкової служби. З самого початку війни Російська Федерація вела як фізичну агресію, так і цифрову. Зокрема, на полі, так би мовити, на полі бою мобільних додатків. Такої програми немає української, і наші військові користуються російською програмою. А це, тобто, велика потенційна небезпека. Роботу над додатком команда факультету прикладних наук провадила на волонтерських засадах. Бо я громадянин своєї країни, я патріот, і мені би хотілося хоч якимось чином допомогти українській армії, уникнути використання ресурсів і програм агресора. Працю волонтерів відзначили нагородою у Міністерстві оборони України. У відповідь на пропозицію патріарха Святослава, великого канцлера УКУ, в університеті почав діяти Центр гідності дитини. Профіль центру – це є превенція сексуального насильства над дітьми у церкві і в суспільстві з метою побудувати безпечне середовище для дитини. Думати про структурний, системний спосіб, щоб допомагати церкві і суспільству з цією надзвичайно прикрою проблемою, з синдромом, який глибоко калічить людей, часто на ціле життя. Тому треба робити заходи, щоб запобігати насиллю над нашими дітьми. Нові лідери партій, керівники департаментів і державних підприємств навчаються на магістерській програмі публічного управління та адміністрування. Перехід та культурна трансформація, яку нам потрібно зробити всією публічною службою від нашого радянського минулого до якихось цивілізованих західних моделей управління. І мені здається, що УКУ для цього просто ідеальне місце, тому що неможливо розказувати, як відходити від радянських моделей управління в радянських закладах освіти. Воно так просто не працює. Випускниця програми «Публічне управління та адміністрування» Наталія Гранкіна, керівниця фтизіопульмонологічного центру у Дніпрі. Це вхід до нашого дитячого консультативно-діагностичного центру зі стаціонаром, яким ми дуже пишаємося і в якому робиться дуже велика робота по рятуванню маленьких життів. Ми відійшли від очікування державного фінансування і розуміємо, і це мені все дало УКУ, розуміння того, що ти повинен трансформуватися раніше, ніж трансформується система охорони здоров'я. УКУ увійшов у список 30 найвизначніших проєктів незалежної України. Це визнання співпало з обранням отця доктора Богдана Праха на посаду ректора УКУ ще на наступних 5 років. Для мене це важливе особисто, тому що, скажімо, працюємо і видно, що ви це бачите. Студенти та випускники здобувають нові перемоги і визнання у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Команда факультету прикладних наук виборола 2-ге місце на головному щорічному форумі фахівців з комп'ютерного зору. Інша команда факультету була серед найсильніших на міжнародній олімпіаді з математики. Із 30 найкращих молодих журналістів, які отримали нагороду Георгія Гонгадзе,
7 є випускниками школи журналістики УКУ. У Львові з'явилася площа Святої Софії Премудрості Божої. Цього року з цієї площі відправили у подальшу життєву дорогу 255 бакалаврів та 180 магістрів. Ви молоді, круті, чудові, налаштовані, настроєні. Ідіть, будьте УКУ в світі. Я, якщо чесно говорячи, я би не приїхала в Україну, якщо б не був УКУ. Таких випускників, як тут, напевно, ніде немає. Таких цілеспрямованих, таких відкритих, таких наполегливих і таких, які знають їхнє місце в світі вже. І от, наче оце поле, в якому ми перебували, всі ці люди, це поле не перестає з цим днем існувати. Це відчуття мене дуже і дуже обнадіює в майбутнє.